Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Osram, модель OTI-830. Постачається фірмовій упаковці компресор. Компресор на два поршні. Всередині ось так запакован компресор фірмовий, чохол. Також в комплекті є невеличка інструкція. Давайте розглянемо компресор. Ось так сам компресор виглядає. І всередині також є додаткові насадки і голка для накачування коліс. Компресор бачимо в такому корпусі пластиковому, soft touch пластик. На передній панелі у нас є дисплей, також кнопки вімкнення компресора, ліхтар є також. Всередині встановлені навіть два кулера для того, щоб охолоджувати поршні. Продуктивність даного компресору 40 літрів на хвилину, потужність 200 Вт. Під'єднується наживлення 12 вольт з допомогою роз'єму для прикурювання. Довжина кабелю живлення 4 метри. Так, ну, в принципі, можемо під'єднати наживлення даного компресора. Бачимо, встановлено. Є функція автостоп, можна виставити потрібний тиск. І коли компресор докачає до цього тиску, він автоматично вимикається. Ось так світить ліхтарик. Так, ну, можемо вимкнути, послухати, як буде працювати. Навіть чути, як кулер припиняє свою роботу після вимкнення. Працює не надто гучно, є і набагато гучніші компресори, але в той же час доволі потужний потік повітря видає компресор.